Посилити партнерство між Києвом і Вашингтоном. Глава Держдепу США вшанував пам'ять полеглих захисників України. Повільний кінець локдауну. В Україні в червоній зоні тільки три області. Полювання на чорних рибалок. На одному з Дніпровських островів на Черкащині виявили ціле браконьєрське містечко. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Очільник американського Держдепу Ентоні Блінкен уже зустрівся з главою МЗС України Дмитром Кулебою. Говорили про взаємодію України і США як союзників у Центральній Європі і Чорному морі. Зокрема, розглядали питання військової підтримки. Як зазначив раніше Дмитро Кулеба, Київ потребує систем протиповітряної оборони і антиснайперських технологій. Дипломати вшанували пам'ять загиблих військових на сході України біля меморіальної стіни на Михайлівській площі. В ці хвилини триває зустріч Ентоні Блінкена з Володимиром Зеленським. Потім глава Держдепартаменту США і президент України вийдуть на спільну прес-конференцію. До деескалації на українських кордонах закликали Росію держави Великої Сімки. Про це йдеться у спільному комюніке за підсумками саміту у Лондоні. Дипломати також висловили занепокоєння тим, що Росія блокує доступ до морських вод поблизу окупованого Криму і Керченської протоки. Нагадали Москві про необхідність дотримуватися Мінських угод і підтвердили, що санкції проти Кремля зберігатимуться. Зі спільним візитом до Києва сьогодні прибудуть очільники закордонних відомств держав Бенілюксу – це Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Посадовці відразу вирушать на лінію зіткнення на сході України, а завтра зустрінуться з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Метою візиту в нідерландському посольстві назвали підтримку територіальної цілісності України, а також обговорення реформ. На Східному фронті ситуація загострюється. Двоє українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів біля Пісків і Гнутового. Їм надали першу медичну допомогу і шпиталювали. Усього зафіксовано 19 порушень режиму тиші. Зокрема, поблизу Водяного, Новоолександрівки, Новозванівки і Південного бойовики атакували з артилерійських установок, ракетних комплексів, мінометів та гранатометів різних систем. На окремих ділянках армійці відкривали вогонь у відповідь на атаки противника. Незаконні збройні формування напередодні обстріляли корпус Мар'їнської центральної лікарні в Красногорівці на Донеччині. Там перебували 45 пацієнтів із ковідом і пневмонією. Із місця події репортаж Ігоря Левенка. У цьому випадку міг залишитися якийсь снаряд, який не вибухнув. Мар'їнська центральна районна лікарня. Медики і пацієнти оговтуються від нічного жахіття. Бойовики відкрили вогонь з великокаліберного міномету по лікарні. Вибиті шибки, стіни посічені осколками. Наслідок обстрілу постраждало кілька лікарняних споруд, у тому числі і ковідне відділення, в якому нині перебуває понад 30 пацієнтів. Востаннє з артилерії бойовики відкривали вогонь по лікарні у травні 2017-го. Тоді заклад зазнав істотних руйнувань. Відтоді лікарню відремонтували, люди вже почали звикати до мирного життя. Втім, війна знову нагадала про себе. Взагалі ж від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйноване відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Пацієнти не постраждали, вони знаходились на централізованому кисні. Як можна? От скажіть, тут же ж ані позиції, а нічого такого немає, військових немає. Це у них треба питати, хто сюди стріляв, як вони сюди вообще цілились попасти. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Потрощена покрівля, спалена техніка. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по медичному закладу, військові не можуть пояснити. Це доволі складне питання. Можливо, для дестабілізації ситуації. Можливо, помилилися. Але як можливо помилитися настільки, щоб влучити у лікарню? Немає ні військових, ні позицій. Це мирне місто. Втім, попри всі нещастя, заклад продовжує працювати. До війни лікарня обслуговувала близько 100 тисяч населення. Зараз тут функціонує тільки терапія та неврологія. Решта відділень евакуйовані. Лишився стаціонар на 35 ліжок. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер».
В Естонії почалися масштабні навчання за участю військових США. Маневри відбуваються у районах центрального полігону Синоборони і аеродрому Нурмсі. Уже завтра 82-га повітряна десантна американська дивізія зробить висадку на литовище. В операції візьмуть участь сотні парашутистів, з літаків скинуть спорядження і важку техніку. Головний десантний підрозділ прибуде з Північної Кароліни, США. Крім Естонії, навчальні десантування також проведуть в Болгарії і Румунії. На Київщині почалися навчання поліцейських, зокрема у Вишгородському, Броварському та Бориспільському районах. Головна мета тренувань – навчити правоохоронців ефективніше дбати про безпеку громадян. Вишкіл триватиме до п'ятниці. Місцевих жителів просять зберігати спокій. Нагадаю, на період травневих свят усі підрозділи МВС перевели на посилений режим роботи. На Одещині тривають пошуки зниклого прикордонника. Напередодні там прикинувся моторний човен із військовослужбовцями, які патрулювали на озері Тудорове. Біля кордону з Молдовою троє чоловіків врятувалися, четвертий зник. До пошуків залучили підрозділи Держприкордонслужби, водну поліцію, надзвичайників і авіацію. У Києві затримали двох братів, які торгували персональними даними українців. Усього в їхній базі було 32 мільйони осіб. Інформацію отримували від працівників банків і державних органів, потім продавали дані на одному зі столичних ринків під виглядом комп'ютерних ігор. Під час обшуків у зломисників вилучили ноутбуки, жорсткі диски, телефони та накопичувачі інформації. Одному затриманому суд уже призначив домашній арешт, щодо іншого запобіжний захід ще обирають. І останні новини щодо карантинного зонування в Україні. Сьогодні червоний список офіційно покинули Харківська, Хмельницька і Чернігівська області. У суворому локдауні залишаються тільки три регіони – Запоріжжя, Полтавщина та Сумщина. І статистика за минулу добу. Істотно підвищилося число летальних випадків. Від ускладнень померли 374 людини. Понад 6 тисяч нових заражень. Удвічі більше пацієнтів одужали. З початку вакцинальної кампанії в Україні щепили майже 790 тисяч осіб. Понад 800 тисяч заражень ковідом зафіксували в світі за останню добу, найбільше в Індії – майже 400 тисяч. Для допомоги Делі Євросоюз виділив 2 мільйони євро, відвантажив обладнання і медикаменти. 4 літаки з медичним устаткуванням направили в Індію і Сполучені Штати. На допомогу і третьому місцях за поширенням коронавірусу Бразилія і США, а Ізраїль через пандемію повністю закрив кордон з Ефіопією, ПАР, Індією, Мексикою, Туреччиною і Україною. Америка поділиться вакцинами до 4 липня. США віддадуть іншим країнам 10% усіх запасів, повідомив Джо Байден. Утім, кому саме, у Вашингтоні ще не вирішили. Чи буде в цьому переліку Україна, Дмитро Анопченко з'ясовував у Вашингтоні. У розпал пандемії, коли розробники тільки закінчували тестування вакцин, Штати заздалегідь уклали мільйонні контракти. Замовили, зокрема, і AstraZeneca. 10 мільйонів доз її Америка вже має. І ще 50 мільйонів очікують у травні-липні, але використовувати їх Штати не будуть. Це принципове рішення. Імунізуватимуть тільки своїми препаратами. Кому ж віддадуть непотрібні Америці запаси? Питання. Президент Байден, у якого преса про це поцікавилася, відповів, з двома країнами вже визначилося точно. Ми пообіцяли віддати 60 мільйонів доз AstraZeneca іншим країнам. І цього місяця, і в липні. Це 10% від усіх вакцин, виготовлених для США. Ми вже доправили цей препарат до Канади і Мексики. Та є і інші держави, з якими ми ведемо переговори. Серед тих, хто просить у Штатів допомоги, є й Україна. Але газета «Політико» з'ясувала, що діалог з Києвом якраз проблематичний. Свіжа публікація наробила галасу, оскільки видання зазначає, щодо продажу або передання вакцини саме Україні рішення поки що немає. А готуючи це журналістське розслідування, репортери газети «Політико» на умовах анонімності поговорили і з українськими, і з американськими високопосадовцями. І почули, вони стурбовані. Начебто, ще із грудня минулого року. Тобто, ще коли Трамп був при владі, офіційний Київ веде перемовини і з минулою, і зараз з нинішньою американською адміністрацією. Адміністрацію Байдена просить допомогти з вакциною, втім, марно.
Політико з'ясувала. Останні кілька тижнів між Вашингтоном і Києвом тривали активні переговори на дипломатичному рівні. Навіть Зеленський і Байден про вакцини говорили телефоном. І газета стверджує, що нещодавнє рішення Білого Дому надіслати велику партію препарату до Індії обурило Київ. І створило певне напруження у відносинах. Мовляв, ми ж першими просили про допомогу. За даними видання, американська адміністрація наразі намагається завдяки вакцинам розширити свій міжнародний вплив на противагу Росії та Китаю. Але плану допомоги Україні немає і досі, оскільки пріоритети і з ким ділитися першочергово у Білому домі поки що так і не визначили. Газета цитує двох американських високопосадовців, які кажуть, так, ми розуміємо, що Україні треба допомогти. Втім, на порядку денному постачання вакцини – це зараз зовсім не питання номер один. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ванопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Проросійських байкерів зустріли мітингами у Празі. Чеський підрозділ клубу «Нічні вовки» щороку влаштовує мотопробіг до меморіалів Червоної армії. Цього разу їх супроводжували кілька десятків протестувальників. Нині відносини між Росією і Чехією напружені. Минулого місяця Прага звинуватила російське ГРУ в організації вибухів на чеському складі зброї. У 2014 році вислала 18 дипломатів. Бельгійський фермер випадково розширив територію своєї країни і відібрав у Франції двометрову смужку землі. Чоловік посунув каменюку, яка не давала проїхати трактору на городі. Загарбання чужої землі помітив французький історик, який прогулювався тією місциною. Камінь встановили 200 років тому, коли демаркували кордон між бельгійським селищем Еркелін і французьким Бусіньє-Сюррок. Влада обох населених пунктів вирішила розійтися мирно, хоча деякі місцеві не на жарт обурилися. Та земля – приватна власність. Фермер викупив її і думав, що може робити все, що забажає. Утім, це не просто межі приватної ділянки, це державний кордон. Звичайно, не можна аби як змінювати те, що існує сотні років. Якщо це наша земля за законом, то інакше бути не може. Неприпустимо, аби просто так можна було відітнути в країни 2 метри її території. На Кіровоградщині жителі села Злинка повстали проти ваговозів. Через капремонт державної траси водії фур почали їздити через село. Інакше кажуть, треба додатково обколесити понад 100 кілометрів. І якщо для далекобійників це економія, то для селян суцільні збитки. Вантажівки остаточно розбили місцеві дороги і навіть будинки почали сипатися. Тріщини на стінах та фундаментах. Жителі села Злинка показують, як руйнуються їхні хати. Оце все роблять фури, ось дивіться, пожалуйста. Бачите? Дивіться. Оце в нас такі будинки всі в такому состоянні. Все позадуто піною, ось тріщини над кожними вікнами, все валиться. Постійний потік машин, безперервний гуркіт та розбиті дороги. І так уже півроку, відколи на капітальний ремонт закрили міст на державній трасі Стрий-Знам'янка. Згідно зі схемою, усі вантажівки мають їхати іншим маршрутом, на 160 кілометрів довше, а от Злинкою значно ближче. Вони економлюють пальне і об'їжджають через наше село, і в них економія, ну, кілометрів 40 вони просто об'їжджають, і економія в них 120 кілометрів. Водії ж у такому скороченні маршруту катастрофи не вбачають. До Ніколаю? Да. Що сюди? А куди? Як Калаумая треба звертати. У мене навігатор стоїть, у мене встановлений маршрут моїм начальством. І я їду сюди. У службі автомобільних доріг області запевняють, завершити капремонт траси мають уже в серпні. А поки що залишається сподіватись на сумління водіїв. Щоб водії зважали на знаки і рухалися саме тими шляхами, які запропоновані, які вказані. І не руйнували місцеву мережу і не робили таких нервів, так би мовити, населенню. Однак у Злинці на совість перевізників не покладаються. Сільрада вже звернулася в агенцію місцевих доріг, щоб ті встановили на в'їздах до села відповідні заборонні знаки. З їхньою появою водіїв ваговозів зможуть притягнути до відповідальності патрульні. А от хто відповість за нинішні наслідки і чиїм коштом відновлять дорогу та будинки в Злинці – невідомо. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На Черкащині правоохоронці виявили ціле браконьєрське містечко на одному з Дніпровських островів. Масштаби вилову і нахабність чорних рибалок приголомшили навіть інспекторів. Докладніше Станіслав Кухарчук.
патруль екологічної інспекції виходить на денний рейд Кременчуцьким водосховищем. Першим для перевірки обирають віддалений острів на лівому березі Дніпра. Мурашки, тут не рестовище, по нашим даним тут браконьєри працюють і бросають сітки. Зараз сюди зайшов лящ. Початок травня – найгарячіший час як для риби, так і для браконьєрів. Та в бухті жодних знарядь лову, а про наявність людей свідчать хіба що три поспіхом кинутих на березі човни та з півдесятка будинків у глибині острова. А під ними сховані десятки мішків із промисловими сітками. Власники неводів утекли з острова ще до приїзду правоохоронців. На цьому возику возили сітки, возили рибу, а оце ікра. Ще не застигла оця ікра, яка текла з риби. У браконьєрських схованках інспектори знайшли майже 70 мішків із сітками. Невід, раколовки. Ось ще один такий яскравий приклад таких острогів. Використовується в тих місцях, де сконцентрована велика кількість риби, а також невелика глибина. Що далі, то більше шокують знахідки. Серед них 12 капканів на тварин. Тут, на одному з найвіддаленіших островів, справжнє браконьєрське містечко із доволі розвиненою інфраструктурою. Причому промишляють вони не тільки рибою. Ось нещодавно вичинені шкурки єнотів. Ці місця майже безлюдні, тому браконьєри оселяються на цьому острові від початку неростового сезону до самого льодоставу, аби зайвий раз не перевозити виловлену рибу. Її засолюють у діжках прямо на місці. Все проконтролювати ми не зможемо, тому що у мене в відділі всього 5 чоловік. 5 чоловік, і це Кам'янське водосховище, Кременчуцьке водосховище, 3000 озер. Поліцейські ретельно обстежують усі островні протоки. Та марно. Тепер їхнє завдання – знайти юридичних власників цього браконьєрського містечка. Земля під ним, як не дивно, в оренді. Виділена ділянка під сінокос та випасання худоби в розмірі 30 соток. Усі знаряддя лову поліція та екологи вилучили та описали. А от орендареві сінокосу доведеться пояснювати вже прокуратурі, чому замість корів на острові паслися браконьєри. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Через пандемію коронавірусу і закриті кордони в Африці торік поменшало браконьєрів. І як наслідок зросло поголів'я червонокнижних тварин. Але щойно обмеження пом'якшили, зловмисники повернулися. Як з ними борються, розкаже Анна Філь. Майже весь минулий рік африканська природа відпочивала від туристів, а носороги – від браконьєрів. У національному парку Крюгера, найстарішому в Південній Африці, підрахували, протягом 2020-го нападів на рогатих велетнів поменшало на третину. Так безпечно тварини ще не почувалися за останні десятиліття. Через карантинні обмеження зменшилися обсяги торгівлі на міжнародному і національному рівнях. Стало складніше продавати і транспортувати товари. Та й люди менше подорожують. Тепер, коли обмеження скасовують, знову зростає попит на роги носорогів на міжнародних ринках. Через брак туристів і грошей чимало заповідників скоротили штат охоронців. Та наприкінці минулого року Південна Африка почала поступово відновлювати сполучення із сусідніми країнами. І носороги відразу це відчули. У листопаді-грудні почалися перші послаблення карантину. Відтоді тут значно побільшало інцидентів з браконьєрами. У заповіднику вирішили діяти рішуче й на випередження. Мисливців за цінними рогами заздалегідь позбавляють здобичі. У нашому заповіднику ми вирішили ампутувати роги всім носорогам, тому що інакше тварини наражаються на смертельну небезпеку. Ми спилюємо роги всім, навіть маленьким носорогам, тому що браконьєри не гребують нічим. Ампутацію проводимо і мамі, і маляті одночасно. Роги пиляють під наглядом ветеринарів, використовують нешкідливе снодійне, тоді як браконьєри часто стріляють у носорогів голками з тяжкими препаратами, а потім можуть залишити тварину стікати кров'ю. Торгівля рогами носорогів офіційно під забороною уже майже півстоліття. Утім, ще позаминулого року від рук браконьєрів у пар щодня гинули по три носороги. Свій товар контрабандисти збували здебільшого в Азії. Там досі вірять у цілющі властивості порошку з рогів носорога. За кілограм такої речовини на чорному ринку можна було вторгувати до 60 тисяч доларів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Свобода для вакцинованих. Мешканці будинку для літніх людей у Мадриді вперше від початку епідемії вийшли на екскурсію. Відвідали місцевий зоопарк. Дідусі і бабусі майже рік не полишали помешкань, щоб не заразитися коронавірусом. Нині всі отримали по 2 дози вакцини і сподіваються, що зможуть вільно пересуватися та спілкуватися з рідними. Тут у парку я згадую своє дитинство. Я виріс у селі. Природа, пташки співають. Так давно не чув їхнього щебету. Стомився, але вражень отримав більше, ніж за весь минулий рік. Я дуже люблю тварин. Для мене це святковий день, неабияка радість. Особливо після того, як довелося місяцями сидіти в 4 стінах. Тихоокеанського сірого кита помітили в Середземному морі. Його зафільмували біля берегів Французької рів'єри. Хоча живуть сірі кити на іншому краю світу, на півночі Тихого океану. Науковці припускають, тварина заблукала під час сезонної міграції, запливла в арктичні води, а тоді звернула в Атлантику. Нині кит здоровий, але схудлий, бо в теплому Середземному морі немає звичної для нього їжі. Екологи намагаються спрямувати ссавця із Середземномор'я у відкритий океан, щоб він зміг повернутися додому. Штрафи за пропаганду переїдання відтепер отримуватимуть китайці. Парламент республіки ухвалив закон про боротьбу з марнотратним використанням продуктів. За документом, заклади громадського харчування, які змушуватимуть відвідувачів замовляти більше страв, ніж ті можуть з'їсти, каратимуть. Сума для ресторанів становитиме понад 1500 доларів. За створення або транслювання роликів про переїдання спершу попереджатимуть, а потім даватимуть максимальний штраф – понад 15 000 доларів. В Україну повернулася 25-та арктична експедиція. Команда науковців рік працювала на станції «Академік Вернадський». Що саме вивчали полярники, розпитала Марія Кагал. Рік наукових досліджень за 15 тисяч кілометрів від дому. І ось 25-та антарктична експедиція знову на батьківщині. Зимували в 10-тьох – лікар, кухар, системний адміністратор та 7 науковців. Один з яких – Юрій, геофізик. Це вже його 6-та експедиція. По геофізичному напрямку було 2 геофізика. Один геофізик досліджував іносферу, а я досліджував магнітне поле Землі, сейсміку, інфразвук, радон і георадар, тобто структуру льодовиків. Окрім геофізики, дослідження проводили ще у 2 напрямах – біології та метеорології. Біологи вивчали місцеву флору та фауну, малодосліджені та навіть нові види живих організмів, а також рослини. А метеорологи досліджували місцевий клімат. Розуміння того, чи в нас йде потепління, чи Антарктида там розтає, чи охолоджується, як буде змінюватися клімат. Плюс до того, наші дослідження, наприклад, по метеорології, вони входять в сусідню базу ВМО, метеорологічну сусідню базу. Був у полярників і час для дозвілля. В антарктичній спільноті є таке чудове свято «Мідвінтер», середина зими, яке святкуються всі антарктичні станції. І в цей період ми також проводимо своє дозвілля, це змаганнями як на вулиці, так і в приміщенні. Ну і також цей день ми всі купаємося у воді. Такі свята й дозвілля вкрай необхідні для зниження психологічного напруження та згуртування колективу. Та й сам колектив підбирають неконфліктний та врівноважений. Адже цілий рік у замкненому просторі може виявитись неабияким випробуванням. На щастя, кажуть полярники, проблеми з цим не було. Ми всі спілкувалися, ми всі дружили, ми всі розмовляли, ми могли розмовляти на будь-які теми. Це було дуже цікаво. Євгеній – системний адміністратор. Він відповідав за радіозв'язок, інтернет та передання даних від науковців на Велику Землю. В експедиції був уперше. Коли я перше ступив континент, я просто став і дивився на пінгвінів, якщо чесно. Вони для мене були такі цікаві, ну, трошки смішні. І я, ну, не знаю, мабуть, просто хвилин 10-15 я на них дивився і не міг поворухнутися. На одній експедиції Євгеній зупинятись не збирається і в найближчі роки планує знову вирушити на Білий континент. Нині ж там уже розпочала роботу 26-та українська антарктична експедиція, а 25-та тим часом протягом року оброблятиме результати власних досліджень. Марія Кагал, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Нарешті перша вдала посадка зоряного човна. Прототип космічного корабля Starship від американської компанії SpaceX для польотів на Місяць і Марс успішно приземлився. Випробування провели в Техасі, зоряний човен
зумів піднятися на 10 кілометрів вгору і сісти без інцидентів. Під час минулих спроб апарат, торкнувшись землі, одразу вибухав. Засновник SpaceX Elon Musk очікує, що людей зможуть відправити на Марс уже в 2026 році. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.